була заложена вибухівка. Під час, коли колона підходить, був підрив вибухівки. І потім вже працювали отак особовий склад. Колона броньованої техніки прорвала кордон з Білоруссю. Зараз ми бачимо, як наші бійці тероборони намагаються зупинити противника. Такий сценарій навчань українських захисників на Рівненщині відпрацьовують відбиття наземного наступу ворога. Все відбувається в умовах, наближених до бойових. Умовного ворога зустрічають потужним вогнем, гатять із гранатометів, кулеметів та автоматів. Бити ворога на землі допомагає аеророзвідка. Одна маленька пташка насправді може наробити багато біди противнику. Саме завдяки ним ми бачимо все, що відбувається на полі бою. Цей прекрасний, який називають дівчинки, яка робить чудеса. Роман – гранатометник, доброволець, у мирному житті – автомеханік. Каже, після зустрічі з його РПГшкою в ворожій техніці жоден ремонт не допоможе. Ще як тільки вони переступлять кордон, відразу їм буде крах. На умовному полі бою добровольці пліч-о-пліч з військовими тероборони вчаться захищати свої села та міста. Більшість із них – місцеві жителі. Вдосконало знають рельєф, вони знають місцевість, вони знають розгалуження доріг, їх проходження. І ми їх застосовуємо для проведення засідок в разі виявлення противника. Готові бійці зустріти окупантів, якщо ті захочуть напасти із неба. Це ПЗРК «Стінгер». Гелікоптери, літаки, низьколетящі цілі, ракети. Зу-23-2. По наземним цілям, так і по повітряним, мобільна. В любу хвилину, около 2-3 хвилини, склад вже на повнобойовому і готовий рушати на позиції. Ось у полі, поблизу кордону, за легендою висадився ворожий десант. За лічені хвилини бійці тероборони займають позиції. Теробороніці прикривають важливий стратегічний об'єкт за цим лісом. Що їм сюди підльот, там хай хвилин 20 займе, у нас це на секунди йде. З зенітками зовсім, зенітки збивають умовні гелікоптери. Якщо є висадка живої сили, тобто саме десантники, ми знищуємо їх. Інша група йде на зачистку, ми їх прикриваємо. Максим у війську від початку Великої війни. Каже, на цих навчаннях жоден умовний окупант не вижив. І запевнив, так буде і з реальним ворогом. Ці патронів у нас на всіх хватить. Рівненські тероборонниці тренуються увесь час, відпрацьовують різні сценарії відбиття нападу з боку Білорусі. Але такої загрози і за 10 днів до річниці повномасштабного вторгнення військові не бачать. На території Республіки Білорусь на даний час знаходиться близько 9 тисяч осіб. Є близько 60 бойових броньованих машин, 40 артилерійських систем, а також залишилася авіація після спільних їх навчань. Цих сил недостатньо для сухопутного наступу. Увесь час, будучи в тилу, Рівненщина змогла згартувати міць настільки, що шансів у окупантів немає. Обороноздатність області, вона в десятки разів зросла точно. Це стосується і чисельності, і забезпеченості, і зброї, яка є, і інженерні фортифікаційні споруди. Північні кордони Рівненщини під нашим повним абсолютним контролем. Там просто фортеця. З Рівненщини з вірою у перемогу та любов'ю до ЗСУ. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.